Доброго дня! На каналі «Поділля-Центр» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 15 лютого, в студії ведуча Світлана Поробок. Під час пожежі сьогодні вночі загинув чоловік. Сталося це в селі Княгинин Кам'янець-Подільського району. Повідомляє начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гречанюк. За його словами, горів житловий будинок. На момент прибуття рятувальників вогонь знищив покриття, пошкодив перекриття та речі домашнього вжитку. Під час ліквідації займання пожежники виявили тіло чоловіка. Ймовірна причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печі. Дороги у Хмельницькому районі капітально ремонтувати цього року не планують. У Лісово-Гринівецькій об'єднаній тергромаді, каже сільський голова Віталій Гралюк, на те є дві причини. Перша – на капітальний ремонт в бюджеті громади немає грошей. Друга – у селах будують водогони, після чого дороги знову доведеться ремонтувати. Більшість комунальних доріг, які на балансі Лісово-Гринівецької сільської ради, каже голова Віталій Гралюк, час капітально ремонтувати, як оцю ділянку в центрі Лісових Гринівців, де курсує маршрутний автобус за номером 1741. Щоб капітально відремонтувати цю ділянку дороги протяжністю 1 кілометр в селі Лісові Гринівці, потрібно 8 мільйонів гривень. А таких доріг в ОТГ є 180 кілометрів. Голова сільради каже, бюджет об'єднаної територіальної громади на 19 рік – 53 мільйони гривень, з яких 5 мільйонів – субвенція на медицину, 10 – на освіту, решта – власні надходження. Це суми такі дуже серйозні суми, які бюджет сільської ради на сьогоднішній день ми не готові зробити зразу за один рік, тому в цьому році, я думаю, будемо більше робіт по комунальних дорогах проводити іменно поточним ремонтом, десь щебеневим покриттям, десь ямковий ремонт. Дороги комунальної власності капітально не ремонтуватиме ще й з причини цьогорічного будівництва тут водогону, після чого дороги знову треба буде латати, каже сільський голова. Цей рік і слідуючий плануємо закінчити водогони по селах, в тому числі, де ми знаходимося в Лісових Гринівцях. Плануємо до 2020 року вже майже в всіх селах закінчити водогони. Не з другим пов'язано, якщо ведеться вода, то, на жаль, прийдеться після неї і ремонтувати дороги. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». Стосовно доріг загального користування, якими опікується служба автомобільних доріг Хмельницької області, то її начальник Петро Гнедюк повідомив, з дня на день чекають постанови Кабінету міністрів України щодо будівництва та реконструкції автошляхів. За його словами, відомі плани ремонту на кількох об'єктах. Завершити капітальне ремонтування додаткової третьої смуги – це село Гумінці, Течень Язик. Плануємо завершити об'єкт реконструкції на автомобільній дорозі М-12, стрій Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка, в'їзд міста Хмельницький з влаштуванням колової розв'язки. Плануємо завершити об'єкт капітального ремонту, розпочати в минулому році на перетині автомобільних доріг Р-48, це Кам'янець-Подільський, Білогір'я, та перетині доріг стрій Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка, населеному пункті Вітівці. За словами Петра Гнідюка, в цьому році проведуть середні і дрібні ремонти близько десятка ділянок автомобільних доріг державного значення, які пролягають через нашу область. Плануємо продовжити поточний середній ремонт від населеного пункту Вітівці в сторону Тернопільської області. Приблизно орієнтуємося зараз на 8-9 кілометрів, в залежності від фінансування. Також провели закупівлю робіт і маємо переможця – це вулиця Привокзальна, яка входить в склад автомобільної дороги Житомир-Чернівці і входить в склад об'їзної дороги міста Кам'янець-Подільського. Маємо також проведені тендерні процедури і заключений договір по автомобільній дорозі Житомир-Чернівці – об'їзд міста Стара Константинова. Також плануємо в червень, максимум липень місяць, завершити капітальний ремонт мосту через річку Случ. Творча зустріч члена Національної спілки фотохудожників України Сергія Ніськова відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Сергій займається фестивальною зйомкою та є автором проєктів і персональних виставок «Культура їде в народ», «Обличчя Індії», «Психологічний портрет воїна АТО», «Хмельницький і хмельничани». Переважно цільова аудиторія – це студенти, я буду ділитись творчістю. Якщо в мене вийде запалити їх творити, фотографувати, малювати, це була така гарна задача. Світлини будуть на проєкторі, і я хочу зробити там певну інсталяцію, але поки ще я не зробив, то важко говорити. Тому що є такий напрямок, як фотостріт-арт. Я планую в арт-дворіки вписати ряд фотографій, показати, як воно може бути гармонійно.
Сьогодні у Хмельницькому на базі першої дитячо-юнацької спортивної школи стартують всеукраїнські змагання з ручного м'яча серед юнацьких команд 2004-2005 років народження. Директор школи Василь Янків повідомляє, у дитячо-юнацькій гандбольній лізі України грають 4 команди юнаків – Хмельницька, Красилівська, Нововолинська та Ужгородська. Сьогодні в 17-й годині хмельничани гратимуть проти красилівчан. Матч-відповідь відбудеться завтра о 9:30 ранку. І завтра у Хмельницькому в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 розпочнуться зустрічі другого туру чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд першої ліги. У цій лізі грають 5 команд, повідомляє директор першої спортивної школи Василь Янків. Це Київська, Луцька, Житомирська, Хмельницька та Чернівецької області. Перший матч відбудеться завтра о 15-й годині поміж командами Києва та Чернівецької області. О 17-й гратимуть хмельничанки проти волинянок. О 19-й годині зустрінуться киянки з командою Чернівецької області. У вихідні відбудуться зустрічі жіночих баскетбольних команд вищої ліги, повідомляє Денис Поворознюк, голова обласної федерації баскетболу. Завтра о 18-й годині в спортивному залі Хмельницького політехнічного коледжу зустрінуться команди Львівської та Хмельницької політехніки. У неділю о півдні відбудеться матч-відповідь. На цьому наш випуск завершено. До побачення.